Вітаю, ми з України. Новини на відкритому у студії Валерія Майна. І про головне на цю годину – далі. По обіді ворог знову вдарив по Дніпропетровщині. Поцілив по енергетичній інфраструктурі в Кам'янському районі. На місці прильоту пожежа та серйозні руйнування. Працюють рятувальники, повідомив голова обласної військової адміністрації Валентин Резніченко. Неспокійно було в регіоні і вночі. Ворог бив з градів та важкої артилерії. Понад 30 ворожих снарядів прилетіли у Нікопольський район. У Марганецькій та Червоногригорівській громадах внаслідок обстрілу пошкоджені будинки. На щастя, люди не постраждали. Крім того, наші вартові неба знищили 3 ворожі ракети. Одна все ж таки поцілила в об'єкт енергетичної інфраструктури. На об'єкті енергетичної інфраструктури у Кам'янському районі внаслідок влучання ракети сталася сильна пожежа. Рятувальники її вже приборкали. Після влучання є серйозні руйнування. Наразі на місці працюють всі служби. Через обстріли енергетичної інфраструктури на Дніпропетровщині запровадили стабілізаційні відключення електрики. Таке рішення прийняли в Національній енергетичній компанії «Укренерго». Подача світла зранку була обмежена на житломасиві «Парус» у Дніпрі, а також у Кривому Розі, частково у Кам'янському, Павлограді, Синельниковому, Нікополі, а також в окремих селах деяких громад регіону. Стабілізаційні відключення світла – міра вимушена. Заради уникнення масштабних відключень, пояснюють в «Укренерго». Нагадаємо, в області триває режим заощадження електроенергії. Варто мінімізувати використання електроприладів з 8 до 11 та із 17 до 23. Запам'ятовуйте, а краще записуйте. Відео з корисними лайфхаками, як виживати без електрики та зв'язку, записав на своєму YouTube блогер із Харкова. Так, Павло рекомендує при собі мати кишенькове радіо, аби бути в курсі новин, якщо залишились без зв'язку. Обов'язково павербанк для зарядки пристроїв. Забезпечити себе треба також запальничкою, туристичною кухнею із газовим балоном, термосом, а також радить придбати невелику туристичну пінку, яка теж стане у пригоді. Серед головних мастхевів цієї зими для будь-якого українця, зазначає Павло, – ліхтарики. У вас вільні руки, коли ви ним користуєтесь. В ньому є декілька режимів. Там слабкий, більш яскравий, ще більш яскравий, турборежим, є червоний ліхтарик. Теж дуже зручна штука. Це вже не так обов'язково, бо налобний вам, в принципі, може замінити. Це маленький ліхтарик, який є розсіяне освітло. Тобто, якщо налобний він кудись направлений, то коли не буде світла в квартирі довго і вам захочеться зайнятися якимись там справами мінімальними, там зуби почистити, і щось може приготувати і так далі, то вам легше буде користуватися розсіяним світлом. Танкісти, зв'язківці, артилеристи та розвідники. Майже 200 військовослужбовців 60-ї окремої піхотної бригади нагородили відзнаками командувача оперативного угрупування військ Кривий Ріг та медалями «За хоробрість та незламні» командувача стратегічного угрупування військ Херсон. Урочистості відбулися на імпровізованому плацу в одному із щойно звільнених сіл Херсонщини. Загалом за тиждень підрозділи ЗСУ звільнили від окупантів на цьому напрямку 16 населених пунктів. Усе завдяки вдало прорахованій наступальній операції. Нашим воїнам вдалося просунути лінію фронту вглиб Херсонщини ще на 50 кілометрів. Один з нагороджених бійців встановлював прапор у звільненому селі. Каже, синьо-жовтий стяг до повернення ЗСУ місцеві пильнували як зіницю ока. Гордость, по-перше, і радість в очах у людей, коли бачиш, що вони смотрят, ждут тебя, и полгода они тебя ждали, и флаг был где-то извлечен из подвала, то есть люди его берегли специально для этого дня. Треба звільнять нашу землю від всякої мерзоти, бо в мене багато дітей, 5, і вони повинні жити в вільній стране.
Вони воюють на своєму фронті, рятують наших захисників. У Дніпрі з десяток медзакладів, де цілодобово б'ються за життя поранених. Хірурги роблять найскладніші операції, зокрема і мікрохірургічні. Це втручання, коли не можна просто зшити велику рану. Тоді проводиться повношарове пересадження шкіри, м'язів та навіть кісток. Такі операції можуть тривати до 10 годин. Лікування та реабілітація тривалі. Зараз хірурги рятують життя військових, які були важко поранені на Бахмутському напрямку. Був біля гармати, стався вибух. Вже в лікарні помітався. Був бій. Виносили пораненого. Поки надавали медичну допомогу, прилетіло мені. Ну і так. Був один, стало два. Дніпровські медики рятують життя і цивільних. До відділень доправляють найважчих поранених через атаки окупантів. Завдяки золотим рукам хірургів вони зможуть надалі жити повноцінно. Як, наприклад, жителька Мар'їнки, якій ворожий снаряд розтрощив ноги. Прилетіла одна міна, прилетіла і роздробила одну ногу, в повітрі вибухнула. Друга прилетіла вже в землю. І у неї були два гомілковоступних ступневих суглоби, були з великими ранами, з оголеними кістками, і це був дуже складний випадок. Ми провели операцію з пересадки, не пересадки, а закриття дефекту за допомогою сорального клаптя. Вона вже вчора виписалась з закритими ранами і поїхала на наступний етап лікування до травматологів. Всупереч усім та усьому. Про це розповідають зі сцени Драмікому новій прем'єрній виставі. Стартувала вона цими вихідними. Оригінальний сценарій, наповнений документальними фактами та свідками війни, з додаванням пластики та авангарду. Про що нова театральна історія та хто її герої? Далі Дар'я Пшенична. Років боротьби у півторагодинній виставі у новій театральній прем'єрі Драміком поєднав минуле та сучасне України. Вчителька написала: сьогодні занять не буде. Залишайтеся в безпеці, слідкуйте за сиренами, спускайтесь з укриття, зберіть рюкзак. Всупереч, саме таку символічну назву має вистава. В її основі унікальні міні-п'єси драматургів, свідків війни, а також документальні факти. В нашій виставі «Всупереч» є такі невеличкі тексти і сцени, і там і котів біженців, да, і руський воєнний, там взагалі і є там основна лінія, це наша героїня, яка саджає яблуню на протязі всієї вистави всупереч будь-яким подіям. Тому це такий творчий, я б сказав, конгломерат взагалі багатьох творців з усієї України. Актриса Валерія Лагода якраз та героїня, яка саджає дерево. Однак її роль складніша, ніж здається. Вона уособлює всю Україну. Ти не маєш права просто якось, не знаю, зробити щось не так, десь не дограти, десь щось зробити якось неправдиво. На тобі величезна відповідальність. Я відчуваю це і несу гордо це звання молодої України. Намагаюся відтворити цей образ на сцені. 25 акторів на сцені театру проживають історії воїнів та постраждалих, аби у глядача пройняло серце. Вистава досліджує нашу історію – це поєднання документального та ігрового жанру. І приходить з часу минулого в час теперішній. І сьогодні, згадайте самі, початок 20-го століття, і сьогодні твориться українська держава. І ми разом з глядачами в залі повинні її створити. Думка глядача щодо вистави важлива, однак не менш важлива є оперативна рефлексія на сучасну театральну подію. На допрем'єрний показ
з драміком запросив критикиню з Києва. Ще в жодному театрі України, наскільки я знаю, немає настільки живої, настільки актуальної вистави, яка б відображала, розповідала про ті емоції, які ми всі зараз відчуваємо. Тобто це наш живий досвід, ми всі живемо у війні. Прем'єра «Всупереч» відбулася цими вихідними. Однак отримати враження театральні прихильники можуть і в інші дні. Актуальний розклад вистав на сайті Драміком. Дар'я Пшенична, Олексій Кікоть, Open News, телеканал «Відкритий». До уваги пасажирів 15-го трамвая. 18 жовтня рейковий закінчить рух раніше. Від залізничного вокзалу останній трамвай о 20:37, а від вулиці Криворізької о 21:07. Зміни через ремонт колії на проспекті Івана Мазепи повідомляють у комунальному підприємстві «Дніпровський електротранспорт». На цьому в мене все. Після випуску новин про погоду. Дякуємо, що залишаєтесь з відкритим. Ми – мужня країна, Україна!